Слава Україні! Вітаю, друзі! Невеличкий урок математики. Отож, сьогодні Росія запустила як мінімум 50 крилатих ракет Х-101 або 555. Два види. Рахуємо, сьогодні на Росії втратили щонайменше від 400 до 600 мільйонів доларів. Підрахунок дуже простий. Одна ракета Х-101 коштує 13 мільйонів доларів. 555-та – 7,5. Отож, і підрахуйте. Дуже просто. 101-ша – 13 мільйонів, 555-та – 7,5. 50 ракет. Так от, оці від 400 до 600 мільйонів доларів – це всього-навсього. Річні бюджети на Росії таких міст, як Новосибірськ чи Єкатеринбург. Це треті і четверті міста на Росії. От і рахуйте. А нам робити своє. Ми переможемо і будемо відновлювати нашу державу. Нехай Русня, Москва палають.